вас на телеканалі «Миколаїв» на годинок у 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. В Миколаївському кризовому медіа-центрі відбулася прес-конференція за участі представників Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Розповіли про особливості своєї роботи та про порушення, які вони можуть вирішувати. Регіональні представництва Уповноваженого з прав людини утворюються омбудсменом відповідно до закону України. Вони здійснюють моніторинг додержання конституційних прав і свобод людини. Представництво створено для того, щоб будь-який громадянин міг звернутися до Уповноваженого в нашому, як так сказати, обличчі, тобто звернутися, надати скаргу свою, документи, звернення, тобто для більш швидкої комунікації, для того, щоб особа не їздила в Київ, для того, щоб вона не чекала, поки до Києва дійде її лист і тому подібне. Представництво Уповноваженого з прав людини Миколаїві розпочало свою діяльність на початку року. До нього може звернутися будь-хто, чиї права були порушені органами влади, незалежно від місця знаходження заявника чи його соціального статусу. Він захищає права громадян не тільки в определенных регионах. Он также, если граждане требуют защиты прав человека за пределами нашей страны, могут обратиться люди, которые не имеют гражданства или иностранцы в тех условиях, которые в полномочиях омбудсмена. Регіональний представник Уповноваженого Світлана Перебийніц зазначила, у зверненнях є також і певні обмеження. По-перше, її права повинні бути порушені саме, в неї повинні бути претензії, так, як я вже зазначила, не до фізичних осіб, а до осіб, які володіють саме публічними функціями. А також повинно пройти не більше, ніж рік від моменту порушення, тому що коли пройшов такий рік, це в нас така, ну, фактично така міні-позовна давність. А також ми не приймаємо участь, наприклад, в тих справах, які вже розглядаються судами. Незважаючи на те, що представництво Миколаїві розпочало свою роботу нещодавно, вже є позитивні результати, каже Сергій Стужук. 31 звернення було розглянуто. Більшість стосується порушень умов тримання під вартою. Це обращення по поводу питок, це обращення по поводу нечеловічного обращення, там, це вопроси о непредоставленні медицинської допомоги. Це о фактах, коли при задержанні, либо в ході предварительного слідства, вони підвергаються також питкам і насилію. По допомогу до Миколаївського представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини можна звернутися щовівторка та щочетверга за адресою вулиця Космонавтів 61 та щоп'ятниці за адресою вулиця Велика Морська 70. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В акушерсько-гінекологічному відділенні Миколаївської обласної лікарні народилась трійня. Усі дівчата. В родині Ольги Жінчиної з Первомайського району вже було 10 діточок, тепер 13. 34-річна Ольга не відходить від своїх новонароджених донечок. Каже, коли дізналася, що очікує на трійню, дуже зраділа. Радість. І сім'я також. Чоловік був теж на УЗІ зі мною на першому. Теж обрадувався. Дітки з'явилися на світ 23 лютого, близько 10 години ранку, практично один за одним. В 10 часов 5 минут був извлечен перший ребенок, в 10 часов 6 минут – второй ребенок, і в 10 часов 7 минут був третій ребенок. Діти весом 2,150, 2,400 і 3,100. Діти себе чувствують добре. Ольга каже, і носити вагітність, і народжувати було важкувато. Чувствовалось, конечно, троє не одне носить. Чувствовалось. Ну, трошки ж вони ж і не доносені, і операція. Чувствовалось. Нагрузка трошки більше, ніж на одне. У Ольги неабиякий материнський досвід. Вдома на неї очікують ще 10 діточок, двоє хлопчиків і 8 дівчаток. Найстаршій доньці 11 років, тож тепер в сім'ї 13 дітей. На питання, чи не важко буде, маючи таку велику родину, доглядати одразу за трьома немовлятами, жінка відповідає – впораються, бо старші діти навчені допомагати батькам. Посуду помити можуть, позамітати можуть, так, в основному таку. Ну, не мамину ж роботу, правильно? Що в силах то робити? Наші учаться школьники. Наразі і мати, і діти почуваються добре. Лікарі кажуть, що вже за кілька днів випушать їх додому. Самое главное, что дети дышат самостоятельно, не нуждаются в интенсивной терапии. На сегодняшний момент готовим и женщин, и детей к выписке, для того, чтобы они самостоятельно могла за ними ухаживать и кормить дома.
Новонародженим малюкам батьки вже обрали імена – Віра, Надія, Любов. І сподіваються, що саме ці святі оберігатимуть їх все життя. А багатодітна мати не виключає, що в сім'ї ще будуть малі. Якщо Бог дасть, то будуть. Тетяна Філіпова, Артем Билібов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.